Сьогодні ми вшановуємо пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. В Ужгороді з нагоди цієї дати всі бажаючі прийшли віддати честь загиблим воїнам. Саме цього дня, 29 серпня, у ході російсько-української війни та Іловайської операції, відбувся потужний прорив нашої групи військ з ворожого оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових. На жаль, тоді українська армія зазнала великих та непоправних втрат. Надзвичайно важливо згадувати та гідно вшановувати подвиг захисників і захисниць, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – своє життя. Вони стояли на смерть за кожного з нас, за те, щоб майбутні покоління гідно жили у незалежній країні, а всі ми могли розвивати громадянське суспільство та робили Україну кращою. Ми схиляємо голови у вдячності перед тими, хто тримав небо над нашими містами, даючи нам можливість у цей час вчитися, працювати, розвивати соціальні ініціативи та відстоювати демократію і права людини тут, у тилу. Наші герої живі до тих пір, поки живе пам'ять про них і їхні подвиги. Вічна пам'ять полеглим героям.